Автомобільні виставки все більше спеціалізуються. На виставці «Автотехсервіс-98», яка нещодавно відбулася у столиці, сучасні авто змагалися із сервісними компаніями, що спеціалізуються на інформаційному забезпеченні діяльності професійного водія. Організували такий поважний автофорум Міністерство транспорту та Міністерство промислової політики. Урядовці покладали великі надії на можливості цієї виставки, адже сучасна транспортна автомережа аж надто далека від досконалості. Показово, що міжнародна виставка «Автотехсервіс» була спеціалізованою. Її зміст – інформатизація обслуговування автотранспорту. Причому йшлося не стільки про салонні комп'ютерні технології, як про комплексне обслуговування транспортних мереж. Автоматизація роботи автозаправок, електронне тестування стану вашої вантажівки – все це сучасний сервіс. В режимі онлайн українським транспортникам пропонуються інформаційно-довідкові системи, зокрема, транспорт у мережі інтернет. Проблемам користування такими системами було присвячено цілий семінар. Самі ж розробники електронних довідкових систем поки що не в захваті від вітчизняного споживача-транспортника. І комп'ютерний стиль роботи нашим транспортним компаніям чужий, і покладаються у своїй роботі вони більше на власну інтуїцію, досвід і казна що іще. Слід зауважити, що на виставці вперше з'явились стенди медичних компаній. Вони нагадували, що водій – це ще й людина, яка постійно перебуває у зоні ризику. Але справді, ризик тим більше знижується, чим автосервіс стає технологічнішим. Що ж, імпозантне гасло «Від гайки до новітніх технологій автосервісу» було задовільно втілено на стендах виставки. Приємно, що серед її учасників були десятки іноземних компаній. А найближчими місяцями на українських транспортників чекає 6-й міжнародний автосалон. За розрахунками, він також повинен стати святом комп'ютерної техніки для автотранспорту.